фракції Радикальної партії. Шановні українці, на жаль, влада сьогодні живе в ілюзорному світі. Ви подивіться, що відбувається в країні. Протистояння силових структур між собою. Замість того, щоб подолати рейдерство, замість того, щоб подолати корупцію і беззаконня, вони займаються взаємним поборюванням. Замість того, щоб покласти цьому край, вище керівництво країни, воно займається не тим, як модернізувати країну, не тим, як навести лад, а насправді думає про майбутні вибори, про те, як взяти ще більше влади, як займатися монополізмом, як розставити своїх людей на посади. Тобто дбають не про країну, а про свої власні інтереси і про свої власні кишені. Це абсолютно не той шлях, який здатен забезпечити євроінтеграцію України, який здатен забезпечити модернізацію нашої країни, економічний розвиток. Для того, щоб стати на правильний шлях, потрібно, по-перше, хотіти цього, прагнути цього. По-друге, потрібно мати відповідний план. Так от, Радикальна партія має і те, і друге. Я прошу показати на екрані слайд. Для того, щоб докорінно змінити ситуацію в українській економіці, ми розробили пакет законопроєктів, промисловий пакет реформ, внесли його в парламент і наполягаємо на його невідкладному розгляді. Це ті законопроєкти, які дозволять залучити в країну мільярди і мільярди доларів інвестицій, створити сотні тисяч робочих місць, підняти заробітну платню не на відсотки, а суттєво, збільшити економіку не на 2-3 відсотки на рік, а в 2-3 рази за 10 років. Це є абсолютно реально, це є український план, план модернізації розвитку країни. Ми пропонуємо невідкладно розглянути в парламенті революційні законопроекти про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, щоб монополісти не грабували інвесторів, щоб зняти бар'єр на вхід в українську економіку, щоб будували нові заводи в Україні, створювали робочі місця і сплачували податки, а не так, як це відбувається сьогодні, грабіж і мародерство. Друга ініціатива – це індустріальні парки. Нещодавно прем'єр-міністр Володимир Гройсман особисто висловився на підтримку цієї ініціативи. Це створення привабливих умов для нових виробництв в Україні, для науково-дослідницьких центрів, для того, щоб ми вигравали конкуренцію за таланти, за інвестиції, за ринки у інших країн, щоб у нас створювались нові заводи і заробітна платня там була мінімум 11 тисяч гривень. Це вимога нашого законопроекту. Революційний законопроект «Купуй українське, плати українцям», який нами нещодавно зареєстрований, кілька днів тому проведений на Комітеті економічної політики. Це означає, що ті компанії, українські виробники, які використовують українську працю, енергію, сировину, матеріали, будуть вигравати на тендерах. Українці мають вигравати на тендерах, бо це означає добробут нашої нації, підвищення доходів громадян і реальну модернізацію. За це виступає фракція Радикальної партії. Ми всіх запрошуємо. Дякуємо за ваш виступ. І, будь ласка, тепер Андрій Лозовий.